Швейцарія має намір обговорити підсумки саміту миру з Росією, а також із Китаєм та іншими країнами, які не брали в ньому участь, заявив глава МЗС Швейцарії. Міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс, президентка Швейцарії Віола Амрет на прес-конференції за підсумками саміту заявили наступне. Пряма мова Касіса. У нас є чинне посольство в Москві. І кожні 2 тижні ми спілкуємося з міністром закордонних справ. І в нас також є намір обговорити з Росією підсумки цієї конференції. Він повідомив також, що Швейцарія проведе детальне обговорення результатів саміту із іншими країнами, у чиї двері ми постукали, а вони не прийшли, наприклад, із Китаєм. Глава Міністерства закордонних справ Швейцарії нагадав, що на першому етапі вони запропонували взаємну підтримку, але потім сказали ні, коли побачили, що на цьому першому етапі неможливо залучити Росію. Міністр вказав, що Китай і Бразилія можуть піти іншим шляхом. Йдеться також про пошук способу об'єднати ці різні підходи. Касіс визнав дилему, що переважна більшість рішень, які було ухвалено, не можуть бути втілені без участі Росії. Водночас він наголосив, що саме з погляду можливої зацікавленості російської сторони та побудови шляху до миру було обрано 3 теми для першого саміту. Нагадаю, це ядерна безпека, продовольча безпека та звільнення полонених. А також тисячі дітей. Це головне. Наприклад, питання територіальної цілісності не було на цьому саміті проговорено. Тобто було все зроблено, аби консолідувати якомога більше країн світу цього. Про вплив Росії, проте ми говорили так, що, очевидно, є якісь прохання впливи Путіна до Китаю не бути на цьому саміті. От саме тому Китай не відвідав Швейцарію, мовляв, бо там немає Росії, але й не могло бути на цьому етапі перемовин. Далі говоримо про те, куди пускає свої щупальця Кремль. З нами на зв'язку журналіст-розслідувач з Молдови Володимир Тхорик. Пане Володимире, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Пане Володимире, повідомлення від британської та інших розвідок Сполучених Штатів Америки, що от зараз, власне, в найближчому майбутньому Кремль планує якісь чинити серйозні кроки щодо дестабілізації ситуації в Молдові. Він і так завжди чинить дестабілізаційні якісь процеси, але от зараз чи є якась загроза вищою, ніж завжди? Угроза дестабилизировать Молдову со стороны России, она сохраняется лет 30. И, в принципе, это ей удается. Молдова остается одной из бедных стран Европы, самой бедной страной Европы, можно сказать, сейчас. Это удается благодаря тому, что умело используют, конечно, и местных коррупционеров, местных гангстеров. Напомню, что Россия последние годы ставит ставку на политиков, которые в Молдове объявлены в розыск за хищение в особо крупных размерах, за мошенничество, за создание организованных преступных группировок. Это такие политики, как Илон Шор, который сейчас пытается сколотить в Москве некий политический блок под названием «Победа». Но, скорее всего, останется от этого названия только «Беда». И другой беглый олигарх Владимир Плохотнюк. Вот буквально на днях исполнилось 5 лет, как эта группировка Плохотнюка, которая грабила Молдову около 10 лет. То есть Плохотнюк убежал из страны, был объявлен Молдовой в розыск за преступление, за хищение на сотни миллионов долларов. И сейчас они, вот эти вот организованные преступные группировки Плохотнюка Шора, пытаются взять реванш и при помощи России, при помощи российских спецслужб, при помощи различных политиков, которым уже нечего терять, молдавских политиков, пытаются вернуться в молдавскую власть. Они это попытаются сделать при помощи президентских выборов, которые назначены на осень этого года, и при помощи парламентских выборов, которые назначены на 2025 год. То есть Россия использует демократические инструменты, попытается использовать демократические инструменты против самой Молдовы.